Вітаю! День, коли війна увірвалася в наше селище, у нас була свого роду паніка. Ми не знали, що робити, як бути, куди їхати, які наші повинні бути дії. Та все ж, відразу чоловік поїхав на заправку, щоб можна було заправитися пальним і далі вже щось думати. Звичайно, черга на заправці була дуже велика, попереду нього було близько 20 вже машин, а то і більше. Я собирала речі вдома, тому що не знала, що буду робити через хвилину, через дві, через п'ять хвилин, де ми будемо. Як змінилося наше життя після 24 лютого? Ну, мабуть, як і в кожного. Поділилося на дві частини – до і після. Ми не можемо тепер планувати на рік, на два, на три, як це було раніше. Зараз ми взагалі нічого не плануємо, тому що ми не можемо знати точно, що буде через хвилину, через секунду. Діти мої реагували, в принципі, більш-менш спокійно, навіть незважаючи на те, що вони чули постріли, вибухи. Я б сказала, вони мене більше заспокоювали, ніж я їх. Моя молодша донька говорила мені: «Мамо, дихайте, дихайте, потрібно дихати». Тобто таким чином я могла заспокоїтись, переключитися і розуміти, що робити, куди бігти, як себе поводити. Я маю двох діток, дівчинці 6 років, хлопчику 10 років. Так. Як я бачу, це дуже важко про це говорити. Яким я бачу майбутнє України? Ну, я думаю, найголовніше, ми стали сильнішими. Ми стали сильнішими, ми стали дружнішими, відданішими. Конкретно щодо України, я вважаю, що наша країна буде процвітати, вона буде кращою, більшою, успішнішою, ніж це було до війни. Найбільше я боюся втратити своїх рідних. Я боюся, щоб вони не загинули. Чоловік, мої дітки, мої рідні, брати, сестри та інше. Навіщо нам допомога фінансова? Ну, ми маємо будинок, який знаходиться в селі Трудолюбівка, який, на жаль, пошкоджений. Ми змогли за допомогою волонтерів перекрити частину криші беушним шифером, але самі розумієте, що таке беушний шифер. От, то, мабуть, кошти нам потрібні все ж таки для відбудови нашого будинку. Дякую.